Популярність Путіна дедалі більше зростає. Його постать фігурує на всіх мітингах, протестах, карнавалах по всьому світу. Люди засуджують диктатуру президента Росії та втручання в українську ситуацію. Останнім часом найбільш вживаними словосполученнями стали «Путлер», «Адольф Путін», «Руки геть від Криму», «Руки геть від України», «Путін дорівнює Гітлер». У різних країнах люди виносять на вулиці фігури та плакати з зображенням Володимира Путіна, якому домальовують вуса німецького вождя. Такі тенденції помічені на вулицях Москви, Сіднея, Берліна, Гамбурга, Лісабона, Мадрида, Вашингтона та Дюссельдорфа. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк висловив свою вдячність українським військовим, які перебувають у Криму. Він зазначив, що вони присягли на вірність українському народу і не зрадили йому. Прем'єр пообіцяв забезпечити додаткове фінансування для військовослужбовців. І те, що українські збройні сили не здалися агресорам, є свідченням високого патріотичного духу, національної гідності, яка є сьогодні в Україні. Тому сьогодні будуть прийняті рішення про додаткове фінансове забезпечення і додаткові виплати для військовослужбовців українських збройних сил. І прошу після прийняття рішення невідкладно профінансувати ці видатки. Не дивлячись на те, що у нас казна пуста, але для героїв України уряд зробив все, щоб вони відчували, що українська держава їх шанує, поважає і турбується про них. Суд постановив затримати адмірала-зрадника Дениса Березовського. Йому світить 15 років ув'язнення. Генеральна прокуратура України сповістила екс-командувача МВС Збройних сил України про підозру у державній зраді. Денису Березовському інкримінують вчинення кримінального правопорушення. Досудове розслідування встановило, що під час вторгнення іноземних військ на територію України він присягнув самопроголошеній владі Криму та схиляв українських військовослужбовців перейти на сторону Росії. Суд вже надав дозвіл на затримання підозрюваного. На прес-конференції у Києві глава Держдепартаменту США Джон Керрі засудив військову агресію Росії на території України. Представник Сполучених Штатів скептично поставився до аргументації російської сторони, зокрема, повідомленнями про напади на церкви на сході країни, існування загрози російським громадянам на території України, а також спроби нової київської влади дестабілізувати ситуацію в Криму. Керрі наголосив на тому, що США допоможе Україні відновити економіку та провести вибори. Тут на вулицях сьогодні я не бачив нікого, хто б відчував себе під загрозою, кого потрібно було б рятувати військам Росії. Я сподіваюся, що президент Путін, який, ви знаєте, намагається довести всьому світу, що його військ на території Криму немає, що він зробить крок назад і почує нас. Ми закликаємо до деескалації. Якщо Росія вирішить не підтримати деескалацію конфлікту, якщо не буде співпрацювати безпосередньо з урядом України, а ми сподіваємося, що вони будуть співпрацювати, тоді у наших партнерів немає іншого вибору, окрім як приєднатися до нас і застосувати ті заходи, які ми зробимо для ізоляції Росії в дипломатичному, економічному і міжнародному форматі. Росія оголосила Дмитра Яруша у міжнародний розшук. Лідера правого сектора звинуватили у публічних закликах до здійснення терору та екстремістської діяльності. Про це повідомив офіційний представник слідчого комітету Російської Федерації Володимир Маркін. Слідство збирається просити суд про заочний арешт Яруша. Нагадаємо, кримінальну справу проти лідера правого сектора Росія відкрила за заклики до терористичної діяльності з використанням ЗМІ. Щоправда, не уточнюється, за яке саме висловлювання його звинувачують. Російські ЗМІ вважають, мова йде про заклик Яруша до мобілізації, оголошений 1 березня, після рішення російської влади ввести війська в Україну. Юлія Тимошенко закликала ООН і світових лідерів стати посередниками у переговорах між Києвом і Москвою. На думку екс-прем'єрки, Україна сама не зможе протистояти Росії. Також вона наголосила на тому, що початок війни на кримській території загрожує миру, спокою та безпеці усім країнам світу. Ну, перш за все, Україна самостійно не здатна протистояти військовій потужності Російської Федерації настільки, щоб захищати самостійно свою територію.
Я думаю, що ви знаєте, що був підписаний в 94-му році Будапештський меморандум, який підписали Велика Британія, Росія, Сполучені Штати і Україна. Це той момент, коли Україна добровільно відмовлялася від ядерної зброї. І тоді Сполучені Штати, Велика Британія і Росія взяли гарантію перед Україною, що коли ми віддамо ядерну зброю, то ці країни будуть захищати цілісність території, мир на нашій території. Брюссель обіцяє Україні 2 мільярди доларів для погашення боргу за російський газ. Про це заявив єврокомісар з енергетики. За його словами, погашення заборгованості «Газпрому» – частина економічної допомоги з боку Єврокомісії. Крім того, Брюссель готовий посприяти модернізації застарілої української газотранспортної системи. До цієї допомоги готові долучитися і Сполучені Штати. Нагадаю, «Газпром» заявив, що із 1 квітня не даватиме Україні знижки на газ. Пояснюю це заборгованістю української сторони. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер оголосив про призупинення військово-технічного співробітництва з Росією. Канадський парламент засудив військове втручання Російської Федерації до Криму та попросив Російську Федерацію відкликати свої війська. Над будівлею парламенту в Оттаві вивісили український прапор, щоб показати свою солідарність з українським народом. Також Стівен Харпер зазначив, що вони припинили підготовку до саміту «Великої вісімки». Дії президента Путіна поставили Росію на курс дипломатичної і економічної ізоляції, що спричинить вихід Російської Федерації з Великої Вісімки. У Австралії провели мітинг на підтримку України. Активісти зібралися біля посольства Росії в Канбері та висловили свою незгоду з військовою агресією Путіна. Протестувальники взяли до рук плакати з написами «Адольф Путін» та «Руки геть від України». Тим часом австралійський уряд вирішив подовжити візи українським громадянам, які перебувають на території Австралії. Бажаючі можуть звернутися до Міністерства імміграції і охорони кордонів. Парламентарії, уряд Австралії висловлюють свою підтримку Україні й українському народу. Я сьогодні хочу сказати слова благодарності і горжусь тим, як сьогодні себе ведуть воєнослужащі Вооружених сил України, як себе сьогодні ведуть воєнні моряки Воєнно-морських сил України. За 22 роки незалежності практично 1/3 почти этого времени я командовал военно-морскими силами Украины. И сегодня я вижу этих офицеров, которые стоят и которых принуждают сдать оружие и принять присягу. Они гордо стоят за нашу страну, и я горжусь ними, я вами горжусь. Члени Нобелівського комітету оприлюднили список номінантів на отримання премії. Цього року номіновано рекордну кількість осіб – 278. Варто зазначити, що комітет додав до списку номінантів власні пропозиції, враховуючи недавні події по всьому світу, в тому числі в Україні, Таїланді та Венесуелі. Серед претендентів – Папа Римський Франциск, пакистанська активістка, експівробітник ЦРУ Едвард Сноуден та президент Росії Володимир Путін. Відомий російський актор Анатолій Пашинін звернувся до росіян і своєї країни. Він зазначив, що після свого візиту на Майдан Незалежності одразу записав звернення. Адже в Росії панує повна дезінформація населення. Актор розповів, що побачив народження вільних людей і щиро заздрить українському народу. Здравствуйте, дорогі русські люди. Я зараз нахожусь в Запоріжжі у своїх батьків. Своих друзей. Вот. Был на Майдане, кричал «Слава Украине, героям слава!» и видел рождение свободных людей. И понимаю, что сейчас наши россиянские, еще коммуняцкие рабовладельцы и их потомки разжигают ненависть у несвободных, закабаленных людей к свободным людям. Причем так получилось, что мы не знаем, какова это свобода, что это такое. Ну, действительно, мы не знаем, мы родились в рабстве. Но я хочу сказать, что за 7 дней новой власти Майдана, пускай она не полностью национально-украинская, но она отстаивает интересы украинского народа, не разделяя его при этом и не отделяя от них русских от, укра...
украинцев, не отделяя от украинцев татар, не отделяя даже меня. Я хочу сказать, что за 7 дней вот этой майдановской власти, которую вам преподносят как фашистскую и бендеровскую, но, впрочем, и про нас, русских националистов, говорят то же самое в России. У ЦПЭ они мыслят только шаблонами. Так вот, за 7 дней этой власти не разграблено ни одного магазина, не оскорблено, не то, что там не унижено, ни одного представителя национальных меньшинств, дай бог им здоровья. Здесь все испытывают какую-то радость и эйфорию. Кто-то, конечно, испытывает тревогу. Еще раз говорю, ну, тревога состоит только в том, что мы не знаем, какая это свобода. Не каждый может дать определение этому слову. Я для себя решил, что для меня свобода – это власть человека над собой. Понимаете? Ну, давайте честно признаем, у украинцев больше власти над собой, над своей страной, над своей судьбой, чем у нас, русских. Я завидую им. И сейчас нас пытаются напугать этой истерией, русофобской абсолютно истерией, нагнетанием каких-то ужасных настроений. У Венесуелі тривають криваві сутички між поліцією та протестувальниками. Люди вийшли на вулицю на знак протесту проти арешту лідера опозиції Леопольда Лопеза, якого затримали ще 18 лютого. У запеклій боротьбі правоохоронці застосували сльозогінний газ. У відповідь отримали каміння та постріли з рогаток. Демонстранти заблокували частину вулиці стовбурами дерев. Розчаровані мітингувальники заявили, що будуть боротися до кінця, поки влада не піде у відставку. Президент Венесуели Ніколас Мадуро запевняє, що опозиція готує державний переворот. Нам потрібно виходити на вулиці доти, поки ми не витіснимо цей уряд. Наприклад, у мене немає дітей, але я їх хочу. Але ж я не хочу, щоб вони народилися в країні, де панують репресії та диктатура. Внаслідок повені частину Нової Зеландії затопило. Експерти заявили, що катастрофи таких масштабів не було з 1975 року. Рятувальні служби борються зі стихією та привозять мішки з піском, щоб понизити рівень води. Дорожній рух повністю паралізований. Через інцидент багато шкіл і дитсадків закрили, поки ситуація не покращиться.